скульптор, графік, живописець, поет та письменник Вадим Сідур посідає гідне місце серед відомих постатей нашого міста. Сьогодні ми дізнаємося ще більше про його життя, тому що до нашої студії ми запросили Володимира Малікова, мистецтвознавця. Пане Володимире, дякуємо, що ви сьогодні з нами. І насправді ж, ось ті роботи, те, що залишив після себе Вадим Сідур, це справді дуже вагоме мистецтво. Це те, що потрібно, щоб кожен бачив і, звичайно ж, знав. Чому ця постать так довго не була відомою? Річ у тому, що якщо ми будемо звертатися до історичних та культурних контекстів нашого міста, ми з вами простежимо, що ім'я Вадима Сідура все одно згадується. Все одно цікавість до нього завжди була, але, скажімо так, процес повернення його імені був не таким системним, як він зараз існує вже кілька років поспіль. А насправді постать для нас надзвичайно важлива. І не лише тому, що він народився в нашому місті, не лише тому, що він прожив в ньому 18 років, провівши дитинство та юність, а не лише тому, що саме тут він отримав перший мистецький імпульс. А це людина, яка в першу чергу в роки Другої світової війни боронила нашу землю. Це людина, яка отримала поранення, яке ледве не стало фатальним. І, власне, саме цей життєвий аспект, він вплинув на формування тої образності, яка безпосередньо розкривається в його творах. Чим найцікавіші його роботи? Чим особливі, на ваш погляд? Це, говорячи про Вадима Сідура, знаєте, це така дуже довга оповідь, дуже ємна. Ми з вами маємо згадувати про те, що це був художник, представник епохи 60-х. Це мистець, якому були близькі ідеї дисидентів. Це був мистець, який на той час серед репресивної дійсності радянської, він шукав альтернативні шляхи творення. Він чудово розумів, що мистецтво соцреалізму, яке слугувало саме відображенню партійної лінійки, це саме не те, чим він би хотів займатися. Це саме не те, що формувало його орієнтири. Тому він шукав мистецтво андеграундне, він шукав такі альтернативні шляхи. Він спирався на традиції світового авангарду, він розвивав традиції модернізму в мистецтві. Ну і, власне, в 60-ті роки з'являються твори. Ну, от ми якраз можемо казати про те, що в 60-ті роки першим озвався саме біль. Біль, отриманий після важкого поранення. Біль, який пов'язаний із страшними сторінками Другої світової війни. Оце дійсно така надзвичайно потужна хвиля, де художник бере травму, він її оплакує, він її проживає повністю в мистецтві. І саме 60-ті роки, вони цікаві нам і в тому, що саме тоді художника, який свідомо обрав фах скульптора-монументаліста, народжуються проєкти майбутніх монументів. Тобто кожна його станкова робота, вона проєктується як пам'ятник. Тобто робота, яка буде нести такий надзвичайно колосальний заряд і бути присутня у міському просторі. А зараз, коли дивимося на його роботи, особливо на скульптури, то можна помітити, що вони не мають часових меж. Абсолютно. Ми дивимося зараз і ми розуміємо, який це біль, що він переніс, що він показує нам зараз, і настільки образні ті роботи, там, де, наприклад, там скручені руки, чи там, де постаті там опущені вниз, чи ще якісь інші, тобто це настільки тонка передача емоцій і почуттів, найголовніше, що це роботи, які взагалі будуть вічні завжди. Як ви думаєте, чи можна зараз говорити про те, що, ну, ми вже маємо цей пам'ятник от у Дніпрі на сьогодні, і ми вже бачимо, що люди розуміють його і зараз, так само, як і тоді, ще 100 років тому? Так, це саме ключова особливість, і ми досить часто розглядаємо це на екскурсіях музею Вадима Сідура, який є тепер сектором музею історії Дніпра. І, власне, ми можемо простежити ось цю надзвичайну силу мови мистецького модернізму, що роботи, вони дійсно не лишилися в тому часі, вони не прив'язані до епохи, саме до контексту Другої світової війни, а ми зараз бачимо, що кожна така його пластична знахідка, вона дійсно резонує з нашим сьогоденням. І це дуже важливий показник, це дуже важлива ознака, це саме те, до чого художник
художник і свого часу йшов дуже довгий час, аби віднайти таку пластичну мову. Ми ж з вами маємо ще пам'ятати, що на той момент це були дуже важкі часи, що це були часи, коли люди перебували у дуже такому стійкому вакуумі. Вони не знали, чим живе, як розвивається світове мистецтво, які там є питомі лінії, яким є саме сучасний стан питомої світової культури. І тому кроки таких художників неофіційної ланки, вони були от навпомацки, або в темряві. Але потім, коли художник дізнався, що те, що він вибудовував сам всі ці роки, воно одразу інтегрувалося саме в світовий мистецький процес. Чому його ім'я одразу, коли воно стало відомо за кордоном 70-х років 20-го століття? Чому творчий пласт художника одразу порівнюють із мистецтвом британця Генрі Мура, француза Осипа Цаткіна, Жака Ліпшиця. І також можна провести певні паралелі із мистецтвом українським трошки старшого покоління Олександром Архіпенком, який, як ви знаєте, теж свого часу пережив еміграцію і саме в Сполучених Штатах Америки явив цю окрасу українського авангарду, що він буквально закохав всіх глядачів таке провідне питоме наше українське мистецтво. Справді, Вадим Сідур працював у багатьох видах мистецтва. Які, на ваш погляд, найяскравіші? Знаєте, це абсолютно людина широких медіумів. Говорячи про його скульптуру, говорячи про його пластичні пошуки, так, це і станкова скульптура, це і проєкти монументальних робіт. Але скажемо про те, що він з середини 60-х років звертається до графіки. Це як оригінальна графіка, так і графіка естампна. І саме там, в цих серіях, йому вдалося теж поєднати, образно кажучи, два полюси екзистенційні його мистецтва. Це смерть, травма і це, звісно, кохання. Тому що, коли ми бачимо цю міцну противагу, ми чудово розуміємо, що лише на травмі, лише на оплакуванні болю його мистецтво не могло б триматися. Дійсно, має бути дуже потужна протиборча сила. І він знаходить її в житті, вітальності, коханні, еротизованості. Тому що, кажучи про його графічні серії, ми дійсно бачимо дуже багато робіт, які буквально балансують на межі дозволеного, але все одно лишаються в цій надзвичайно вітальній мистецькій тональності. І також ми скажемо про те, що окрім зазначених тем, він з надзвичайним таким пієтетом ставиться до біблійної теми. Він її переосмислює, трансформує, видає синтезовані образи. Тож, як він свого часу казав, світ без людини мені не цікавий. Тобто людина – це дійсно саме той об'єкт одвічний дослідження в його творчості. На той час дуже багато було замовлень, і митці переважно так і працювали. Для замовлення, чи на замовлення, чи так, як їм пропонували, відтворювали те, що потрібно було. От як в його житті це відбулося? Знаєте, він ніколи не йшов на компроміси, і є дуже показова історія. Як ви знаєте, в нашому місті також народився Євген Вучетич, і вони буквально народилися в одному райончику нашого міста. І різниця у них у віці була 16 років, але це просто прірва між двома особистостями, оскільки Євген Вучетич – це апологет радянської системи, це художник, який отримував сталінські премії практично в геометричній прогресії, тобто його слава, вона дійсно була затверджена на офіційному рівні. Чого не скажеш про Вадима Сідура. Тобто він з самого початку зрозумів, що він не знайде себе ані в тогочасній системі, ані не зможе відповідати ані замовленням, ані кон'юнктурі. Тому от ми бачимо, що дійсно йому свого часу, як і всім представникам покоління неофіційного мистецтва, довелося заплатити свою ціну. Художник не мав практично персональних виставок на теренах Радянського Союзу. Він терени Радянської імперії, на превеликий жаль, так і не полишив. Тобто він навіть не побачив ті пам'ятники, які свого часу встановлювалися за кордоном вже 70-х років. Але йому вдалося не лише зберегти в силу своєї особистості, свій творчий напрямок, але і дійсно крокувати в його розбудові. На той час взагалі-то треба було мати матеріали. Матеріали, вони завжди були не дешеві, особливо якщо це цінний матеріал, то потрібно ще з ним і добре працювати, та і взагалі жити за щось.
Чи відомо щось з цього напрямку? Можливо, так, так. Ми кажемо про те, що в 60-х роках художника пройшла лише одна персональна виставка, одноденна. Тобто це також дуже характерний симптом часу, оскільки на той момент Сідурові заборонили експонуватися. Але з 70-х років на той момент лишається така більш ліберальна царина – це книжкова графіка. Він починає займатися ілюструванням тогочасних видань, причому береться і до ілюстрування прози, поезії, і також формує довкола себе таке коло творчої інтелігенції. Але і в 70-х роках виходить така постанова, яка забороняє Сідурові працювати саме в царині книжкової графіки. Тож, в середині 70-х років він звертається до меморіальної пластики. І, до речі, дуже феноменальна така історична особливість полягає в тому, що на теренах Москви в той час, коли він жив і працював, в міському просторі дозволили встановити лише дві монументальні скульптури автора. Але на одному із складовищ можна знайти більше десятка його творів. Чому я кажу творів? Тому що, аналізуючи образно-стилістичні особливості цих робіт, їх дійсно можна долучити до творчого спадку художника. В нього було творче кредо, що він ніколи не обговорював фінальний варіант із замовником. Тобто він пропонує свою візію, свою оптику. Якщо всі згодні на цьому, то робота, скажімо так, виконується. Відтворюється. Тому дійсно навіть цей пласт, який свого часу дозволяв йому мистецтвом заробляти на хліб, і таким чином дійсно створити роботи, які долучені до його творчого кола. Це ж треба, скільки заборон, так? А він знайшов все ж себе, знайшов де показати свій талант і не зламався. От що найголовніше. Так. Це людина стійкого духу, великої волі і сили. Абсолютно. Де можна побачити роботи Вадима Сідура? Знаєте, нам дуже приємно сказати про те, що в нашому місті з 2021 року працює музей Вадима Сідура, і, власне, там можна познайомитися із архівними світлинами, там можна ознайомитися із бібліотечним фондом, яким нам свого часу вдалося привезти з Німеччини. Але довгий час ми проводили просвітницьку діяльність, не маючи фізично артефактів, творчих артефактів художника. Але нинішній рік, рік сторіччя від дня народження скульптора, він дійсно показовий, тому що наразі наших колег в Дніпровському художньому музеї проходить виставка оригінальних творів Вадима Сідура. Це дві скульптури та виставка літографій. Дуже така цікава серія, яка була створена художником на зламі 60-х та 70-х років. Знову ж таки, ми кажемо про надзвичайно обширний його творчий пласт графічний, але це такий зріз, який все одно дає певні риси до розуміння його творчого кредо. Які заходи будуть цього року? Вже почалися вони, так? І до кінця року вони ще будуть продовжуватися. Музей історії Дніпра, я анонсую свою лекцію під назвою «Між болем та любов'ю», яка якраз робить акцент на тих полюсах, на яких трималися і життя, і творчість Вадима Сідура. Але також хочу сказати, що разом із колегами Музею історії Дніпра ми зараз працюємо над надзвичайно цікавим проєктом, який вже підтриманий українським культурним фондом. Він носить назву «Мистецтво пам'ятати». Вже наприкінці року ми з нетерпінням чекаємо того моменту, коли запросимо наших містян і гостей міста долучитися до презентації та огляду віртуальної експозиції робіт Вадима Сідура. У якості фокусу ми обрали саме ті монументальні скульптури, які були встановлені у всьому світі. Це ті роботи, найбільш знакові, найбільш ємні, про які можна вести мову і яку можна об'єднати єдною такою цілісною стійкою концепцією віртуального простору. Скажіть, будь ласка, чи залишились нащадки? Чи хтось був учнем Вадима Сідура? Я про учнів і про таку мистецьку спадковість все ж таки не скажу, тому що все ж таки художник сформував довкола себе герметичне культурне поле. Він дійсно лишився єдиним, не лише носієм таких модерністських традицій, але і тим художником, який їх власне в той момент побудував з нуля.
і зробив так, що вони дійсно стали суголосними світовим мистецьким традиціям. Але зараз, наскільки мені відомо, в Ізраїлі мешкає його молодший син, і це людина, яка свого часу дуже давно покинула межі Росії, на превелике щастя. І це людина, яка, я завжди бачу, як він слідкує за тим, що ім'я його батька дедалі частіше лунає саме в українському культурному просторі. І говорячи про, так трошки підсумовуючи, резюмуючи нашу зустріч, я хочу сказати, що зв'язків Вадима Сідура, його особистості та творчого шляху із Україною, із нашим містом набагато більше. Тобто ми все одно зараз перебуваємо на шляху дослідження, виявлення цих зв'язків. Ну і дійсно, знаєте, такої реапропріації, тому що Москва, як ви знаєте, вона завжди, взагалі Москва і Росія в цілому, вони роблять так, аби привласнити культурний шар український і найбільш таких знакових персоналій. У нас наразі робота по поверненню імен, які були ось таким чином дуже несправедливо апропрійовані Росією. Так, пане Володимире, ну і останнє питання, це яка ж цікавість мешканців Дніпра до постаті Вадима Сідура? Що зараз вже можна сказати? Я б хотів сказати трошки стримано, але скажу колосально, тому що до початку повномасштабного вторгнення ми з вами кажемо про те, що все одно в нас спостерігається така постколоніальна травма. Все одно ми не знаємо наших питомих українських традицій, в нас абсолютна амнезія авангарду. Ми не знаємо про це мистецтво. І, власне, коли люди стикаються з його сприйняттям та розумінням, перша реакція захисна. Тобто ми це не розуміємо, ми це не можемо прийняти. Але коли це мистецтво розкривається у всіх своїх надзвичайних багатогранних аспектах, ми чудово розуміємо, що це абсолютно наш питомий український ґрунт. Ми згадуємо авангардне мистецтво України першої третини ХХ століття, коли воно було в своєму піку, в своєму квітуванні та розквіті. І, власне, з повномасштабним вторгненням ми продовжуємо такий дискурс модернізм на прикладах, на прикладі експозиції музею Вадима Сідура. Але додався ще один аспект, який ми сьогодні згадали, що кожна робота нинішня, вона допомагає наш сьогоднішній біль трансформувати, запакувати в цю ємну форму, яку свого часу знайшов Вадим Сідур, дійсно її прожити, оплакати. Тому, знаєте, музейна експозиція, без перебільшення скажу, що це зараз як простір для смутку, так і простір для надії. Тільки так, звичайно. І дуже добре, що ми маємо зараз такі можливості споглядати вживу, так, дивитися ці роботи, так, чудового митця. Просто треба трошки, якщо хтось не знає, то обов'язково треба подивитися. І це вас наситить, це дасть вам сил ще більше, тому що такі роботи треба, щоб знали усі. Абсолютно. Володимир Маліков, мистецтвознавець, сьогодні був у нашій студії. Дякуємо вам. Дякую. А ми зустрінемося вже за декілька хвилин.